Добрий вечір, шановні глядачі. Це «Після мова» на каналі СК1. Мене звати Ірина Степаненко. Сьогодні я запрошую вас на розмову із досвідченим економістом. У нас у студії народний депутат України, заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка з економічної політики Віктор Галасюк. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Вікторе, рада вітати вас в Житомирі. Дуже приємно бути в Житомирі. Сьогодні вже встигли провести нараду з місцевими підприємцями, з місцевою владою, презентував промисловий пакет реформ, почув схвальні відгуки, почув пропозиції на розвиток і домовились співпрацювати. Пане Віктору, не можу втриматись від запитання на початку. Ви приглядаєтесь до Житомира? Чи, можливо, плануєте балотуватись по Житомиру? Тому що в 2015 році ви пробувались, брали участь у виборах на міського голову по місту Львову. Ні, я не планую балотуватись по Житомиру, але для нас дуже важливо розуміти, що радикальна партія приносить користь розвитку Житомирщини так само, як і іншим регіонам України. Як Житомир вам з боку? По спілкуванню із людьми, тому що я встигла з'ясувати, що побачити його ви не встигли. Так, да, спілкування дуже приємне. Люди, ми точно на одній хвилі розуміємо потреби підприємців. Говорили сьогодні про реальні проблеми, як ми їх будемо вирішувати, тому будемо постійно тримати контакт. Страшно, що ви презентували людям? Хто були на цій зустрічі і що пропонуєте ви? Да, на цій зустрічі були промисловці, підприємці, торгово-промислова палата, обласна рада, місцева адміністрація. Сьогодні я презентував промисловий пакет реформ, який розробили ми в радикальній партії з кращими економістами. І сьогодні я можу в вашому ефірі теж представити основні ідеї цього промислового пакету реформ. Він спрямований на те, щоб перетворити Україну з сировинної колонії, якою, на жаль, сьогодні є наша держава, да? Бо сьогодні ми є постачальниками сировини і талантів за кордон, да, і набираємо закордонні кредити. Щоб це докорінно змінити і зробити Україну виробником, інноватором, постачальником готової продукції, який забезпечує робочі місця всередині країни, платить тут податки, платить тут гідну європейську заробітну платню. Це велика частина ширшого антикризового плану розвитку економіки, який ми кілька років розробляли, представили публічно з Олегом Ляшком і запропонували президенту, прем'єру, голові Верховній Раді. Він передбачає докорінну модернізацію України і перехід від того сировинного дрейфу, який відбувається сьогодні, до справжнього європейського розвитку. Бо якщо ми з вами подивимось мовою цифр, мовою фактів, от дивіться цей графік, та, на це економічна траєкторія Європейського Союзу тут наверху і України. Та, ви бачите, що добробут європейця зростає, це ВВП на душу населення Європи, озвучте, він зростає. Озвучте, цифри їх не видно. Ну, розрив становить фактично 5 разів. В Європейському Союзі це понад 35 тисяч доларів на людину, в Україні 7,5 тисяч. Да? В 5 разів розрив. І що найгірше, то цей графік показує, що цей розрив збільшується. Тобто це означає, що в економічному вимірі у нас відбувається не євроінтеграція, а зворотній процес. Тобто українці в порівнянні з європейцями стають біднішими, а не наздоганяють європейців. І для того, щоб це докорінно змінити, ми якраз і пропонуємо антикризовий план розвитку економіки, який містить дуже чіткі пріоритети і дуже чіткі механізми і ті наслідки, які він принесе країні для того, щоб перестати бути сировинною колонією, а стати виробником і стати державою, яку поважають і з якою рахуються в світі. Перепрошую, перед тим, як ви почнете говорити якісь предметні речі по презентації, хочу запитати кілька таких загальних ключових моментів з'ясувати для себе. Що відбувалося оці 3 роки? У нас 3 роки після революції, ну, відвертої війни, ми чуємо весь час про реформи. Економіка – це базова річ, на якій тримається будь-яка країна. Сьогодні, через 3 роки, ви кажете, що тільки презентуєте модель порятунку економіки і промисловості, зокрема. А що у нас відбувалось усі ці 3 роки? Да, ви знаєте, якщо говорити про промислову політику, то, на жаль, вона цей час, так само, як і фракція радикальної партії, знаходиться в опозиції. Да? Бо, насправді, мейнстрім, основний напрям державної політики – це потурання закордонним кредиторам, це виконання всіляких міжнародних зобов'язань, які, по суті, повільно, але перетворюють Україну на все більше і більш таку сервісну і сировинну країну. Тому що це вигідно. Тому що це вигідно іншим країнам, це вигідно, безумовно. Кожна країна бореться за робочі руки, за таланти, за сировину, за ринки. І тому в цій боротьбі, безумовно, використовуються різні способи. І тут вже завдання національної влади, як з цим бути, як на цьому дуже складному такому полі гри посилювати, не послаблювати позиції своєї країни. Тому це не просто, знаєте, ми сьогодні презентуємо, це вже насправді
Раді. Друга версія, суттєво розширена і посилена версія антикризового плану, який ми реалізуємо вже не перший рік. Але ми його реалізуємо як опозиція, знаєте, на такій повільній швидкості. Те, що можна було би зробити, маючи всю повноту влади за 3 місяці, по суті, на це йде 3 роки. Ну, подивіться, тільки от ті ініціативи, які ми ініціювали і провели у Верховній Раді останні роки. Да? Це мораторій, 10-річний мораторій на експорт лісу-кругляка з України. Да? Це ініціатива, проти якої виступали дуже багато і в Європі, і всередині країни, але ми провели це і зберегли мораторій, не дали його відмінити, незважаючи на позицію Європи, на обіцянки президента, які він давав, що він відмінить мораторій. Але, слава Богу, це у владі Верховної Ради, і ми не дали цього зробити. Позавчора президент підписав ініційований нами з Олегом Ляшком і нашою командою закон про підвищення вивізного мита на металобрухт. Ще рік додаткової дії підвищеного мита на металобрухт. Аналогія з лісом-кругляком. Металобрухт має залишатись всередині країни, тут з нього вироблятись метал, з нього техніка, озброєння, продукція машинобудування. Це робить Україну міцнішою, обороноздатною, а економіку стабільнішою. Закон ще не прийнятий, правильно? Закон прийнятий, підписаний президентом. Більш того, він був ветований президентом, але ми повторно його розглянули у Верховній Раді, прийняли після вета і ще на рік продовжили дію цього закону. Тобто, і за кожним з цих законів дуже великі економічні ефекти. Наприклад, цей металургійний закон – це понад 1,5 мільярда доларів США додаткової виручки в торгівельному балансі. Кілька десятків тисяч збережених робочих місць в гірничо-металургійному комплексі, які ми не дали вкрасти за кордон. Більш того, це стосується не тільки промислових регіонів, там, скажімо, Запоріжжя, Дніпропетровщини, Маріуполя і інших. Це стосується кожного українця, тому що 25% експортної виручки – це сьогодні гірничо-металургійний комплекс. Тобто, якщо з сировини не мають металурги, то це кожен з нас з вами відчує на собі через падіння гривні, через зростання цін в крамницях. Слава Богу, нам вдається сьогодні це утримати. Ми домоглися замороження індексації земельного податку. Уряд хотів на 15% підняти, ми цю індексацію відсікли на рівні 6%. Прийняли закон через супротив Національного банку, Міністерства фінансів, економіки, прийняли закон про експортно-кредитне агентство, яке буде здешевлювати відсоткові ставки по кредитах, допомагати українським виробникам вигравати тендери за кордоном. Да? Тобто це те, що не робилося 25 років. Прийняли закон про масштабну енергомодернізацію, який країні дозволить економити 1 мільярд кубічних метрів газу на рік. Він вже працює, він вже приносить ефекти країні, по суті, відмову від імпорту газу, утеплення шкіл, лікарень, дитячих садочків, університетів і так далі. Тобто, і це лише декілька з тих ініціатив, які ми провели за цей час. Але для того, щоб вони запрацювали системно і дали кожному громадянину відчути позитивний вплив, це має бути не фрагментарний підхід, не робота просто виборювати крок за кроком з опозиції. Бо сьогодні ми просто закладаємо фундамент. Да? Для того, щоб склалась цілісна картинка, потрібна якраз реалізація і оцього антикризового плану розвитку економіки, який є системним, цілісним документом, і реалізація цього промислового пакету реформ. Я якраз сьогодні можу розповісти про те, що він обіцяє українським підприємцям, промисловцям, інвесторам, і ми бачаємо абсолютно реалістичним його протягом наступного року повноцінно прийняти, втілити в життя, і це дійсно дозволить зробити інвестиції в Україну привабливими. Прошу. Реалізувати на законодавчому рівні, тобто прийняти потрібні закони, аби ваші ініціативи запрацювали, чи вже отримати результат? Частково ці закони запрацюють одразу після їх прийняття, бо деякі такі, як, наприклад, заборона на експорт лісу-кругляку, вони включаються в дію після їх прийняття, або такі, як підвищення вивізного мита на металобрухт, цей закон вже сьогодні забезпечує металургів сировиною. Частина з них має такий певний лаг на впровадження. Наприклад, ми вже домоглися минулого року прийняття закону про створення експортно-кредитного агентства, да, і уряд отримав завдання від Верховної Ради створити його. На жаль, уряд досі це не зробив, але ми з Олегом Ляшком мали нараду з прем'єр-міністром кілька тижнів тому. Він пообіцяв, що восени експортно-кредитне агентство буде створено, а його чекають українські вагонобудівельники, літакобудівельники, військово-промисловий комплекс, суднобудівельники, всі ті, хто виробляють продукцію з високою доданою вартістю, хто продає її за кордон, де дуже висока конкуренція. Коли вони отримують замовлення, країна
Україна отримує валютну виручку, долари, євро. Бюджет отримує податки, металурги отримують замовлення. Це все дасть розвиток малого і середнього бізнесу, бо в країну прийдуть кошти. Оце наше головне завдання – зробити так, щоб країна запрацювала, щоб до нас прийшли інвестиції і замовлення, а не просто закордонні кредити, як це відбувається, на жаль, сьогодні. Добре, тепер по суті, що ж пропонуєте зробити, аби так було, так сталося? Це комплекс заходів, який передбачає суттєве здешевлення кредитів за рахунок компенсації відсоткової ставки. Так це працює, наприклад, в Грузії, де виділені кошти на те, що якщо створюється нове виробництво, то перші 3 роки держава компенсує 10% ставки по кредиту. Тобто в банку береш під 11 лари, держава тобі 10% компенсує, ти платиш тільки 1% в ларі за кредит перші 3 роки. Ми знаємо, 20% вище. Безумовно, тому буде вища компенсація. Ми маємо звідки брати це джерело. Це й допомога Світового банку, відповідні документи вже підготовлені. Це й ресурси державного бюджету, бо ми показуємо, де можна на це взяти кошти. Бо от в змінах до бюджету знайшли ж, влада ж знайшла, де взяти майже 1 мільярд гривень додаткової на фінансування прокуратури. Так от треба не прокуратуру ці кошти давати, не будувати поліцейську державу, а на розвиток промисловості. Тоді будуть робочі місця, українці не будуть тікати за кордон і не треба буде гратися в силовий тиск на опозицію. Але це окрема тема розмови. Тобто здешевлення кредитів через експортно-кредитне агентство – це запровадження нової моделі підключення до інженерних мереж. Бо на сьогодні ця модель, вона абсолютно грабіжницька, це підтвердила і зустріч з житомирськими промисловцями, підприємцями. Що відбувається? Коли хтось хоче побудувати завод, будинок в Україні, він стикається з тим, що монополіст йому виставляє завищені так звані технічні умови, бере хабарі за те, щоб їх трошечки знизити. Потім інвестор будує об'єкт за власні кошти і дарує його безкоштовно монополісту, бо монополіст цього вимагає. Фактично монополіст грабує інвестора. Після цього, коли об'єкт переходить на баланс монополісту, споживач, інвестор сплачує інвестиційну складову в тарифі. Тобто за одне і те саме йде потрійна сплата. І сьогодні це абсолютно відштовхує інвесторів від України. От, причому відштовхує не тільки українських, а й закордонних інвесторів. Сьогодні інвестиції, наприклад, Сполучених Штатів Америки в Україну, в реальний сектор, всього 700 мільйонів доларів. Тобто, уявіть собі, 700 мільйонів доларів інвестицій США в Україну. Все. США на 13-му місці в ренкінгу інвесторів в Україну. Це просто катастрофа. Тобто це вказує на те, що в нас повністю відсутній інвест-клімат для того, щоб розвивати виробництво. Тому ми пропонуємо модель подібну до тієї, яка існує в США і в Ізраїлі, безкоштовне підключення до мереж. Тобто якщо інвестор за свої кошти побудував об'єкт, то монополіст протягом півроку у нього викупає цей об'єкт, бо це його актив, і тоді це справедливі ринкові стосунки, а не пограбунок. У вас знайдеться підтримка в Верховній Раді? Депутатів, які значною мірою представляють інтереси монополіста, про якого ви згадували. Ви знаєте, ми робимо все, щоб сформувати в парламенті дуже потужне промислове лобі. І от насправді, коли ми реєстрували, наприклад, цей, зокрема, законопроект про нову модель підключення до мереж, то ми збирали підписи з усіх фракцій груп парламенту без виключення, понад 30 авторів. І я абсолютно впевнений, що завдяки такій системній роботі ми знайдемо більшість якраз, яка буде представляти інтереси української економіки, інвесторів, роботодавців, підприємців, а не інтереси монополістів. Бо ми розуміємо, що супротив буде шалений. Але законопроект зареєстрований, понад 30 підписів з усіх фракцій і груп, колеги підтримали цю ініціативу Радикальної партії. Більш того, профільний комітет, який я очолюю, розглянув цей законопроект, і ми погодили його одноголосно для прийняття за основу. Тобто рухаємося і будемо його на осінь безумовно просувати. Це низка інших ініціатив. Це зняття надмірних податків з промислових інвестицій. Ми запропонували пакет законопроєктів, який відміняє імпортне мито на ввезення в Україну виробничого обладнання. Тобто робить обладнання дешевшим, там десь на 5, десь на 10% дешевшим. Ми запропонували законопроєкти, які пропонують розстрочку імпортного ПДВ на виробниче обладнання на 3 роки, тобто, знов-таки, суттєве здешевлення. Законопроекти про індустріальні парки, які забезпечують аналогічні підходи до тих, які мають Китай, Туреччина, Польща і інші, для того, щоб створити привабливі умови для створення в Україні виробництв. Не торгівля, не фінанси, а виробництва, причому нові виробництва на тих територіях, де сьогодні нічого немає. Це такі ініціативи, які, наприклад, перегляд імпортних і експортних мит в інтересах виробника. Сьогодні існує парадоксальна ситуація, коли митна система України дискримінує українського виробника. Значно вигідніше ввести готову продукцію, наприклад, білоруський трактор, ніж ввести компоненти окремо для цього трактора і організувати тут виробництво. Бо трактор, наприклад,
експорт не обкладається, да? А компоненти для нього обкладаються. Це нонсенс, тому ми сьогодні будемо це виправляти протягом найближчих місяців і сподіваюся, що буде підтримка Верховної Ради. Ще один великий напрям – це дерегуляція для експортерів, бо сьогодні катастрофічно впав експорт. Він за останні 5 років він скоротився фактично вдвічі. Був 56 мільярдів доларів в рік, сьогодні 34 мільярди доларів в рік. Тобто падіння експорту просто неймовірне. Для того, щоб це виправити, до речі, цей графік, ви бачите, да? Для того, щоб це виправити, 2012 рік 64 мільярди, 2016 – 34, двократне падіння. Щоб це виправити, треба зняти штучні регуляції, які Національний банк поклав на виробників, тому що вони тільки третина десь цих втрат – це через втрати російського ринку, через військову агресію. Все інше – це неправильна економічна політика. Да? І ми пропонуємо переглянути цю політику, да? Відмінити обов'язковий продаж валюти експортерів, лібералізувати валютний контроль для того, щоб не лякалися українські виробники ту виручку, яку вони за кордоном заробляють, вводити її в Україну, щоб їх тут не грабували через різницю курсів і так далі. І ми вважаємо, що якраз отакий комплексний підхід, який одночасно здешевлює кредити, надає податкові стимули, знімає штучні бюрократичні корупційні бар'єри при підключенні до інженерних мереж всіх – електрика, вода, газ і так далі. Та лібералізація валютного контролю в комплексі все це дозволить Україні перейти від того сировинного дрейфу, який ми маємо, 1-2% зростання на рік, та, до принаймні 7-8, а то й більше відсотків на рік сталого щорічного зростання. Наше головне завдання сьогодні – це відв'язатися від сировинної голки, вилікувати сировинну хворобу української економіки. Коли ми провели аналіз, від якого фактору найбільше залежить українська економіка, який один фактор, який найбільше впливає на українську економіку. Я був шокований. Цей фактор – це індекс цін на сировинну продукцію. Тобто, скільки коштує за кордоном руда, зерно, кукурудза і там металобрухти метал, такий буде ВВП України, такий будуть заробітна платні і так далі. Тобто сьогодні, по суті, від уряду взагалі залежить мінімум. Все залежить від Китаю, від інших глобальних гравців, які будуть ціни на сировину. Коли ми проведемо цей комплекс промислових реформ, то в нас буде виробництво, тоді ми будемо сировину переробляти всередині країни. Це створить мільйони додаткових робочих місць. Це, до речі, те, що сьогодні президент Трамп робить в Сполучених Штатах Америки. І, до речі, як одну з важливих частин цього антикризового плану розвитку економіки і промпакету реформ, ми пропонуємо преференції для українських виробників, для того, щоб не було тих ганебних ситуацій, які відбулися в Києві. Можливо, ви чули, що виграли тендер поляки на поставку 40 трамваїв в Київ, тому що вони запропонували ціну на 1000 гривень дешевше, ніж вітчизняний виробник електронну. Це ганьба. Такого просто не можна ніде в світі більше побачити. Тобто, не можна керуватися тільки ціною. Ми пропонуємо формулу державних закупівель «Купуй українське», за якою критерієм буде не тільки ціна, а і той обсяг ресурсів, які використовуються, українських ресурсів. Робоча сила, сировина, енергія і так далі. Тобто той, хто використовує українську сировину, українську працю, він буде вигравати тендери, навіть якщо він буде мати трошки вищу ціну. Краще купити українське на 10% дорожче, ніж купити імпортне, один раз зекономити, але на цьому втратити робочі місця, на цьому втратити податки, на цьому втратити економічну базу країни. А потім, що приходиться уряду робити після цих втрат? Шукати кошти за кордоном, Міжнародного валютного фонду і так далі. Своя економіка не генерує, йдуть з простягнутою рукою за кордон. МВФ каже, окей, ми дамо вам кошти, ми дамо вам кредити. Євросоюз каже, ми дамо вам макрофінансову допомогу, яка так красиво називається, але насправді теж кредити. Але пенсійний вік підвищуйте, на медицині економте, так звана пенсійна реформа, землю сільськогосподарську продайте, ліс-кругляк відмініть мораторій, продавайте вільно в Європу і так далі. Тобто це те, що невигідно в Україні. Від нас це вимагає за кредити. Ми пропонуємо, як зробити Україну сильною, щоб нам ніхто ззовні не диктував, що нам робити, щоб ми жили гідно, як європейці, в себе на рідній землі. Зараз запиту вас не як політика, а як економіста передовсім. Чи може зараз держава в нинішньому стані взагалі обійтися без закордонних коштів, без кредитів? Ми можемо обійтися? Ми можемо вижити? Більше того, розвиватися далі? Ми можемо вижити, якщо ми створимо умови для залучення інвестицій. Бо жодна країна на таких кредитах, вона не тільки не
розвивалась успішно, вона тільки занепадала. Я вам наведу приклад Туреччини. Туреччина була найдовшою в історії світу кредитором Міжнародного валютного фонду. Понад 40 років вони займали кошти в Міжнародному валютному фонді. У 2002 році, коли Ердоган прийшов до влади, він розпочав нову економічну політику. І ви можете побачити, що протягом 2003-2013 років проведений пакет комплексних реформ, в тому числі по розвитку промисловості, аналогічний до того, що ми пропонуємо, дозволив Туреччині в 2013 році повернути останній долар кредиту МВФ і сказати, а тепер ми готові вас кредитувати і дати вам перші 5 мільярдів доларів кредиту. Я не знаю, чи МВФ взяв кредит в Туреччині, але це дуже показово, коли національна влада, яка керується інтересами власного народу, власних громадян, докорінно міняє економічну долю країни. Подивіться на Туреччину в 90-му році і на Україну. Ми, турки, випереджали за рівнем економічного розвитку в 90-му році. Сьогодні ми відстаємо в декілька разів. Чому? Тому що Туреччина зробила ставку на розвиток власної промисловості, на підтримку власного виробника, на створення робочих місць. У них культ виробництва. Я коли був в Туреччині, в Стамбулі, я був просто вражений тим, наскільки в них високо розвинутий культ виробництва, промисловості, інновацій, створення робочих місць, експорту, зайнятості населення. На жаль, в Україні є культ набирання кредитів, виконання закордонних якихось вимог, прийняття на себе нових міжнародних зобов'язань. Нам треба міняти оцей культ. Нам треба, щоб промисловість стала національною релігією. Це абсолютно реально. Тому оцей новий фундамент, його можливо закласти за рік-два, прийняти необхідні закони, втілити їх в життя. І вже за кілька років ми побачимо, що країну буде не впізнати, бо ми станемо на інший шлях економічного розвитку. Те, що це можливо, навіть під час війни, це доведено досвідом Ізраїлю. Ви подивіться на Ізраїль. Це фантастичний досвід. Країна з третього дня свого народження живе в надзвичайному стані. Кнесет кожні півроку, національний парламент продовжує цей стан. Чи заважає це їм залучати інвестиції? Я був в індустріальних парках Ізраїля. Я зустрічався з мерами, які залучають промислові інвестиції, незважаючи на те, що в них відбувається постійна загроза військового тероризму і так далі. Так коли до них приїжджають араби працювати і заробляють в Ізраїлі в індустріальних парках 1300 доларів, а в себе вони можуть на батьківщині заробити 300 доларів, то покажіть мені, який кращий є механізм поступової оцієї розв'язання, в тому числі військового протистояння тероризму і так далі. Тільки сильна економіка здатна подолати бідність, подолати корупцію і подолати безлад. Тому інших жодних немає ані ресурсів, ані рецептів. Ми пропонуємо це зробити в Україні. Все, що ви пропонуєте, це презентація ваших дій, перспектив на майбутніх виборах уже, така собі програма передвиборча, чи це план дій вже на осінь? Це план дій, який ми не просто навіть не на осінь, а ми його послідовно реалізуємо ті кілька років, що ми знаходимося в парламенті. Я знову скажу, що ніхто не вірив, що ми виберемо мораторій на експорт лісокругляка на 10 років. Ніхто не вірив, що наша ідея про підняття пройде вивізного мита на металобрухт, який був супротив. Ніхто не вірив, що ми приймемо закон про масштабну енергомодернізацію чи експортно-кредитне агентство. Але це вдалося. І тому ми абсолютно впевнені, що вдасться реалізація цього плану. Тобто це наше кредо. І ми бачимо, що без сильної промисловості не може бути сильної економіки і суверенної України. Бо те, що відбувається сьогодні в країні, на жаль, це руйнування демократії. В будь-якій країні, де є демократія, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, уряд покладається на власних платників податків. Від них залежить. На жаль, український уряд все менше залежить від податків, бо вони скорочуються, економіка скорочується, промисловість скорочується. Все більше уряд залежить від закордонних кредитів, тому він стає керованим ззовні. От наша місія – це змінити і запустити в Україні роботу справжньої європейської демократії в кращому сенсі цього слова. Скажіть, будь ласка, скільки держава втратила, економіка України втратила через війну на Сході? Чи знайшли ми інші ринки? І чи змогли ми замінити ті втрати через інші ринки, інших інвесторів і так далі? Насправді, до речі, ми не змогли це компенсувати, бо падіння експорту вимірюється кілька десятків мільярдів доларів на рік. Да? Це шалена сума, це, можемо собі уявити, це величезна частина нашої економіки. Заміна досі не знайдена, бо знову в Європі нас не чекають з розпростертими обіймами. Там готові купувати нашу сировину, наш ліскругляк, металобрухт, руду, кукурудзу і так далі. Це вони раді купувати, бо вони з цього будуть робити спагетті, будуть робити автівки, будуть робити меблі, папір і так далі, потім продавати це нам. Більш того, це наші українці роблять за кордоном, бо вони не знаходять роботу, вони тікають в Польщу, там роблять, а ми не можемо це купити, бо це за долари і за євро. Тому втрати величезні, але знов-таки, це може бути тільки стимулом для нас зараз діяти швидше, більш сміливо, більш системно, жодним чином не опускати руки, бо Україна має всі ресурси для промислення
промислового економічного прориву. Є таланти, є земля, є природні ресурси, є все, окрім політичної волі, яку, я абсолютно впевнений, ми привнесемо і реалізуємо цей сміливий план. Не можна запитати про землю. Дуже гаряче питання зараз, цього літа особливо. Чи можна відкривати ринок землі? Запитуєш знову ж таки економіста, який рахує і оцінює ситуацію цифрами. Безумовно, зараз ринок землі не можна відкривати, бо це призведе до шаленої дискримінації населення. Бо сьогодні ми розуміємо, що кілька мільйонів вимушених переселенців, які не здатні навіть забезпечити базові свої житлові потреби. Про що говорити? Про який ринок землі? Сьогодні відкриття ринку землі буде означати тільки одне – олігархізацію села, коли те, що сьогодні існує у вигляді договорів оренди, воно буде зафіксовано навіки, що власниками є кілька холдингів, вони роблять, значить, вирощують зерно, кукурудзу, рапс і так далі, за безцінь продають за кордон. Ви подивіться, минулого року Україна отримала рекордний врожай зернових – 66 мільйонів тонн. Чи хтось в країні чи на селі відчув на собі позитивний ефект цього рекордного врожаю? Ні. Тому ми пропонуємо будувати модель сільського господарства, як в Польщі, де є сотні тисяч невеличких фермерських господарств, які володіють наділами, які на 75% фермерів Польщі мають менше 10 гектарів землі. Тобто вони їх потім переробляють дуже часто в якусь готову продукцію через кооперацію. Тобто це якісний інший шлях в порівнянні з тим, що пропонує влада. Влада пропонує продати землю і, по суті, агрохолдингам, бо в них є кошти. Ми пропонуємо землю не продавати, а продавати готову продукцію. А щоб була ця готова продукція, підтримати українських фермерів. До речі, ми з Олегом Ляшком, з колегами внесли законопроекти, які вже в профільному комітеті, про дотації тим, хто тримає корів. Понад 4 тисячі гривень на корову дотації регулярні за рахунок запровадження сировинного податку. Той, хто експортує зерно, той, хто експортує кукурудзу і так далі, будуть сплачувати податок, який буде йти на підтримку тваринництва. Тоді відродимо тваринництво, буде якість землі, тоді українець буде заробляти більше, буде господарем, ми будемо мати тваринництво таке, яке ми мали, колись ми його відродимо. І тоді в якійсь перспективі можна буде розглядати різні сценарії обігу землі, але точно не в тому форматі, як це пропонує влада. Дякую, мусимо завершити. Нас, мабуть, трошечки більше однієї хвилини. Наостанок не можна запитати про зарплати. Ваш лідер ініціює підвищення зарплат, і, звичайно, це є об'єктивною потребою часу, але як економіст, ви можете сказати, що в державі точно є джерела, які не вдарять і не спровокують інфляцію? Абсолютно. Ми порахували фахово і запропонували законодавчу ініціативу про підвищення мінімальної заробітної платні до 5 тисяч гривень. Коли нам сьогодні кажуть, що це популізм, це неможливо, ми показуємо конкретні джерела, конкретні розрахунки, як це зробити. Півтора роки ми боролися за підняття мінімалки до 3200 вдвічі. Нам казали, що це популізм, це комунізм, цього ніколи не буде і так далі. Нарешті ми вибороли, один уряд не слухав, другий не слухав, нарешті почули, це зробили. Сьогодні ми бачимо, що це дало додаткові підвищення доходів громадян, це дало надходження до бюджету, відповідно буде за рахунок чого восени проіндексувати пенсії. Це те, що ми сьогодні наполегливо вимагаємо від уряду. Дякую. Спасибі, хай вам дасться усе, що на користь народу. Дякую сьогодні дуже. Сьогодні був Віктор Галасюк, економіст, народний депутат України, заступник лідера Радикальної партії Олега Ляшка з економічної політики. Гідно життя нам усім і миру. До зустрічі на СК1. До побачення.